Зараз ми будемо готувати кременецький вишневий борщ. Запрошую вас. Ми знаходимося у виставковій залі Кременецького краєзнавчого музею. Тут директор Андрій Левчук варить автентичний вишневий борщ. Захід відбувається саме в цьому приміщенні через карантин. Тут присутні кілька працівників музею, вони дотримуються соціальної дистанції та знаходяться у масках. Перед приготуванням борщу зварили бульйон на свинячих ребрах і домашньому півні. Також додали корінь петрушки та цибулю, каже Андрій Левчук. Він унікальний тим, що його можна готувати лише в один сезон в році, коли саме стиглі вишні і вони мають свій смак набираються. Це буквально від 10 до 2 тижнів часу. Тепер кидаємо картопельку. Зараз ми додали горох, тому що ми готуємо молодий борщ. І додаємо водичку. І проваримо. До борщу додають капусту та вишні. За словами Андрія Левчука, цей рецепт йому розповіла мати Євгенія Левчук. Ця страва готувалася моєю матір, вона пам'ятає, як ще післявоєнний період готували. Звісно, тоді стільки не було змоги класти і свинячий криберець, і там і півня цілого, там і ще деякі страви берели з того, що є. Але враховуючи її досвід, її поради, от в принципі усе влягло в нашу основу. 50-60 роки. Так. Самий головний інгредієнт цього борщу – нашу вишню. Примішуємо на молодому вогні, на повільному, щоб тільки жевріло. Ми далі доварюємо цей борщ. Наприкінці Андрій Левчук засмажує цибулю на смальці і додає борошно. Каже, у цьому секрет страви. На великому вогні робимо зажарочку. От. Зараз і ось вишні плавають. Коли будете смакувати цей борщ, ви відчуєте, як зупиняється час. За словами працівниці музею Оксани Павець, на Кременеччині, крім вишневого борщу, господині готували ще два. З паличкою для закислення так само. Ну і типовий, який зараз господині готують, це з помідором. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.